Шановні колеги, доброго дня. У нас сьогодні відбулась друга зустріч, на якій я як омбудсман України зустрічався з омбудсманом Туреччини містером Малпичем та омбудсманом Російської Федерації Москальковим. Перша зустріч між мною та Москальковою розпочалась вчора пізно ввечері. Ми фактично близько 3 годин спілкувались. Перелік питань, які ми піднімали в рамках наших зустрічей, це питання вирішення гуманітарних проблем громадян України, громадян Російської Федерації. Це активізація обміну військовополонених. Окрема увага була до поранених. Окремо питання у нас було приділено питанням цивільних громадян України, які відбувають великі тюремні строки на території Російської Федерації, починаючи з 2014 року. Така кількість громадян України достатньо велика. І окремо ми піднімали питання щодо громадян України, які, на думку Російської Федерації, скоювали кримінальні злочини на території Автономної Республіки Крим. Були питання по воз'єднанню сімей, повернення дітей, напрацювання механізму обміну офіційними документами для громадян, які перебувають на території однієї чи іншої країни, або України, або Російської Федерації, та безліч інших гуманітарних питань. Я підняв питання щодо невиконання, на нашу думку, Російською Федерацією Женевських конвенцій, умови тримання, негідного поводження до військовополонених. Крім цього, ми обговорили питання діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста на території України та на території Російської Федерації, де я офіційно заявив, що Російська Федерація повинна надати доступ представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста до місць утримання українських військовополонених. Сьогодні до двостороннього формату доєднався омбудсман Туреччини містер Малпич. Я таку ініціативу вітаю, безумовно. Я за неї подякував президенту Реджепу Таїпу Ердогану за його ініціативу, як приклад відкриття зернового коридору. Як один з варіантів, якщо Туреччина своїми зусиллями допоможе активізувати вирішення гуманітарних проблем громадян України, то безумовно ми це вітаємо. Повідомити про те, що у нас раунд перемовин ще не закінчився. Зараз технічно ми готуємо офіційні листи, якими на третьому раунді перемовин ми обміняємося. Я не можу сказати точну цифру, щоб не ускладнювати процес, але можу сказати, що йдеться про тисячі громадян України. Постійно підкреслюємо, що територія України, яка контролюється на даний час Російською Федерацією, є тимчасово окупованою територією, яка включає Автономну Республіку Крим, Донецьку область, Луганську область, частину Херсонської області та частину Запорізьких областей України. Безумовно, в перемовинах я піднімаю питання щодо цивільних осіб, які потерпають, на мою думку, як омбудсмана України, від незаконних дій Російської Федерації. Це і примусова депортація дітей, це і проходження фільтраційних табелів, це і роз'єднання сімей, це і вирішення, як я і сказав, питань документування. Дуже багато людей втратили свої документи під час бойових дій. Все це ми підіймаємо, але ми наголошуємо, що це є громадяни України, які проживають на території України. Єдине, що це тимчасово територія контролюється Російською Федерацією. Тут не може бути двох різних читань, як ви сказали. Згідно міжнародного гуманітарного права, всі резолюції, за які проголосувала величезна кількість країн,
в Організацію Об'єднаних Націй підтвердили територіальну цілісність України станом на визнаних кордонах 1991 року. Згоди, перебуваючи на території Туреччини, дякую президенту Ердогану, всім керівникам Вістору, Малкочу, омбудсману Туреччини, що завжди Туреччина підкреслювала, що є незмінним – це територіальна цілісність України. Вчора була заява міністра закордонних справ Туреччини, який наголосив на тому, що вони підтримують формулу миру, яку висловив президент України Володимир Олександрович Зеленський.